Мало того, що у селі Буковець немає дороги, одні напрямки з величезними ямами, та ще й відсутнє вуличне освітлення. Тамтешні скаржаться, ходити чи їхати у темний період доби – справжнє випробування. Ну, то так. У нас такий, що забито село. Нічого, села вмирають скоро. Да, в городі красиво жити. Хто то казав, що світять лампочки? Ніякі лампочки я ще не бачила на своєму животі, бо ті лампочки світили. Колись було, то давно-давно, а тепер давно такого ні. Справді, у селі лише частину стовпів замінили, але ще багато залишилося дерев'яних, трухлявих, встановлених більше 30 років тому, а ламп взагалі немає. Дабы запобігти, як це каже, по порушенню прав громадян і допомогти, щоб хоча б вони йшли нормально, могли, наприклад, не травмувалися, наприклад, поганій відомості. Ми зробили проєктну кошторисну документацію, звернулися до районного депутатів, деякі є позитивні зрушення. І думаю, що ми своїми силами постараємося, наприклад, освітлення зробити. 213,5 тисяч гривень – вартість реконструкції вуличного освітлення згідно з розробленою проєктно-кошторисною документацією. За обіцяною підтримки районних депутатів, проєкт планують реалізувати ще цього року. Але побоюються іншої проблеми – чи зможуть платити за електроенергію з місцевої скарбнички, адже село дотаційне.